Авто для Єті, чорна пантера, шкільна парта. Такий оригінальний дизайн використовували учасники Санкі Фест у Полтаві. У мене дуже уважно дверки відкриваються. Все буде гаразд. Оце я буду так їхати. Класно? Свій зірковий транспорт дівчата з Полтави робили 2 тижні. Ми працюємо на такій компанії, тобто на фірмі, яка виробляє садово-паркові світильники. Ми вирішили, будуть у нас фонарі. А куди ми фонарі поцепимо? Тільки на машину. Дмитро в образі Юлія Цезаря. Говорить, що його сани мають бути найшвидші. Так, сподіваюся на перемогу, тому що в мене самі кращі сані. Швидкість та незвичний дизайн. За такими критеріями учасників оцінювало журі. Не всі сани доїхали до фінішу. Учасники команди під номером 2 закінчували перегони на лижах. Завітуй зрителям, ребята, уходіть. Опасний вид спорту. Давай, давай, ускоряйся. Друзі, підтримуй. І так було просто. Наймолодша учасниця змагань, 12-річна Катерина, фінішувала за 30 секунд. Тільки позавідувати. Так, мужчина, поведіть спорту. Ми зробили ці санки за десь 3 години, але це було дуже несподівано. Але одна дімовуха трішки пантеру підпортила. Подивитися на креативні сани змогли не тільки полтавці, а й жителі сусідніх областей. Дуже подобається. В тому році був хороший, в цьому році так що дуже хороший. Фестиваль «Санкі-фест» в Сороченому Яру під Полтавою організовують вчетверте. Головний приз – семиденний відпочинок на гірськолижному курорті в Карпатах. Туди поїдуть дівчата з команди «Зірочки». Головне, щоб щось їхало, і головне – це задекорувати, прикольно представити. Все. Ольга Михайлова, Максим Клименко, Юлія Кравець та Микола Янко. Новини 51-го.